У дев'ятку – це не лише найвища оцінка за красивий гол у верхній кут воріт. Саме так називається і наймасштабніший аматорський турнір з міні-футболу, який об'єднав 2000 любителів гри мільйонів з усієї України. У столичному спорткомплексі «Меридіан» відбулася фінальна частина внутрішньої першості. Чемпіони Києва, Харкова, Дніпра, Кривого Рогу, Одеси та Львова змагалися за головний трофей. Незалежно від віку та футбольних навичок, тут кожен є справжньою зіркою, адже матчі обслуговують коментатори та ціла аналітична служба. Першим чемпіоном України турніру в дев'ятку став київський «Ураган», який у фіналі з рахунком 4-2 здолав харківський «Ран Юкрейн». Це фантастичні емоції, просто неймовірні. По суті, команда дуже довго до цього йшла. Ми розцінювали реально свої сили і надіялися, що виграємо цей турнір. Виграли, переграли ключових своїх суперників і здобули чемпіонство. Пишаюся командою, кожним гравцем. Фантастичні ребята.